На сьогоднішній день кошти бюджету достатньо обмежені і сподіватися, що в найближчому часі надходження до бюджету буде суттєво не приходиться. Тому варто говорити про те, щоб максимально ефективно використовувати кошти, які у вигляді грантів, у вигляді технічної допомоги заходять в Україну. На сьогоднішній день донори починають зауважувати, що кошти, які вони надають Україні у вигляді технічної допомоги, використовуються неефективно, використовуються нераціонально, не існує. Є поєднання, не існує синергії між різними проектами. На теренах однієї області органи місцевого самоврядування, громадські організації подають проекти, які між собою накладаються, перетинаються, і в результаті ефективності від використання цих коштів дуже часто немає. Загалом реалізується 27 проектів. Частина з них реалізується нашими організаціями чи органами місцевої влади як основними виконавцями, частина реалізується як у вигляді партнерів румунської чи молдовської сторони, але тим не менше є перелік проєктів, є перелік тих організацій, які їх виконують. Безумовно, що проєкти різносторонні, є інфраструктурні проєкти, є проєкти, які спрямовані на підвищення інформаційної обізнаності в певних галузях. Відповідно до тих пріоритетів, які існують в рамках програми, подавалися проєкти, пройшли конкурсний відбір і зараз реалізуються. Ми дуже сподіваємося, що протягом цього тижня до кінця березня все-таки буде оголошений конкурс в рамках програми транскордонного співробітництва «Україна-Молдова». Уже практично всі документи пройшли погодження і на поточний момент відпрацьовані і пріоритети, в рамках яких буде працювати програма, є бюджет програми, є розроблені аплікаційні форми, тобто фактично вся така попередня робота проведена і ми з дня на день очікуємо старту цих проєктів. Для транскордонних програм бюджет програми є не дуже великим, це 3,3 мільйона євро. А прийнятними територіями для реалізації цієї програми виступає зі сторони Молдови, вся територія Молдови, з сторони української це три області: Чернівецька, Вінницька і Одеська. Ну, враховуючи, що 3,3 мільйона євро бюджет програми, ми можемо розраховувати, що при якісному написанні проектних заявок ми зможемо отримати до 500 тисяч євро інвестицій в Чернівецьку область.